Пам'ятки та визначні місця Франції. Ейфелева вежа – символ Парижа. Ця величезна металева споруда за вишки понад 320 метрів була побудована за 2 роки і 2 місяці в 1889 році, названа на честь інженера Гюстава Ейфеля – собор Паризької Богоматері. Найстаріший і найвідоміший собор Парижа, розташований в найдавнішій його частині на острові Сіте. Це чудовий шедевр готики, створений геніальним Віктором Гюго, який перетворився в культурне місце столиці Франції. Лувр – художній музей в Парижі, один з найзнаменитіших і великих музеїв світу, який щорічно відвідують близько 10 мільйонів чоловік. Тут знаходяться багато з найвідоміших творів мистецтва західної цивілізації, серед яких Мона Ліза, Да Вінчі і скульптура Венери Мілоської. Версаль – розкішна королівська резиденція в стилі бароко, розташована в передмісті Парижа. Є одним з найвідоміших і найкрасивіших палацово-паркових комплексів у всьому світі. Версаль вважається справжнім витвором мистецтва та еталоном французького бароко. Мон-Сен-Мішель – стародавнє аббатство, укріпленому на скелястому острові в Нормандії, яке є однією з найяскравіших пам'яток Франції. Монастир є дивом середньовічної готичної архітектури, а сам острів славнозвісний красивими безтурботними краєвидами. Мон-Блан – найвища вершина Альп, розташована на кордоні Франції та Італії. Це одна з наймальовничіших і сильних природних маєток Європи. Каркасон – казкове середньовічне місто, оточене потужними стінами з вежами, являє собою лабіринт вузьких звивистих вуличок з кругляка і химерних старих будинків. Рокамадур – мальовниче середньовічне містечко, на скелях яке відоме як місце паломництва. Базиліка Сен-Совер є найбільшою церквою цього містечка і шедевром романського стилю і готики, а також об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Шенонсо – один з найкрасивіших і відомих замків в долині Лаури, побудований в 16 столітті. Замок стоїть на річці Шер і є другим за популярністю після Версаля. Храм Діви Марії в Ле-П'юї-Анвеле, стародавній собор на вершині мальовничої скелі, є місцем паломництва середніх віків. Реймський собор – значна середньовічна релігійна споруда і шедевр французької готики, відомий як місце коронації французьких монархів. Пон-Дюгар – грандіозний римський акведук, розташований недалеко від міста Нім, на річці Гар, є найвищим серед римських споруд такого типу. Папський палац в Авіньйоні є одним з найбільших і найбільш важливих середньовічних готичних будівель в Європі. Палац був побудований в 14 столітті, коли папи змушені були перебувати в Авіньйоні,